Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Колишнього держсекретаря Міністерства закордонних справ України підозрюють у розкраданні 37 мільйонів гривень закордонних пожертв. НАБУ і САП викрили організовану злочинну групу на чолі з екс-держсекретарем МЗС України, і її учасники заволоділи коштами іноземних громадян та донорів, призначеними на підтримку України на початку повномасштабного вторгнення, і легалізували їх через конвертаційні центри. Правоохоронці не називають ім'я підозрюваного, але у 2020-2024 роках таку посаду обіймав Олександр Баньков, який, кажуть, дуже близький був до міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І тут дуже хочеться почути думку пана Кулеби з цього питання. Ні, я не кажу, що він був причетний, але як мінімум він розумів, що це за людина, і хочеться почути, як він оцінює його. Ну, якщо пан Дмитро не може розказати, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, то хай хоч розкаже, хто такий пан Баньков, який причетний, на думку НАБУ і САП, до розкрадання майже $1 мільйона. А тоді це було значно більше, ніж $1 мільйон. Взагалі, це відбувалося в перші місяці повномасштабної війни. Взагалі, питання і до окремих послів. Кажуть, що до минулого посла у Японії теж є питання. Більше того, навіть свідки є, які готові свідчити про те, як пожертви японських громадян якось не туди потрапляли. Не знаю, хочеться дізнатися про це більш подробніше, але якщо всі ці обвинувачення будуть доведені в суді, то найбільшою втратою стануть не самі гроші, ні. Найбільшою втратою стане довіра. Так, довіра людей зі всього світу. Тих, хто допомагав Україні і допомагає сьогодні, ті, хто фактично безкорисно готовий був допомагати Україні власними грошима. А чиновники, як завжди, тут без здивувань. До речі, саме через таку історію була знищена фактично волонтерська ідея, волонтерський рух в Естонії. Коли з'ясувалося, що організація «Слава Україні», м'яко кажучи, трохи зловживає грошима, я скажу ще раз, м'яко кажучи, які збирали естонці для України. Аркадій Бабченко після цього казав, що збирати щось в Естонії майже неважливо, бо підірвали довіру. Взагалі, оця довіра людей зі всього світу, які в найважчий для України момент відкрили свої серця і свої гаманці, це ресурс, який не відновлюється. І на початку повномасштабного вторгнення, коли мільйони людей, як ніколи не були взагалі в Україні, не були причетні до України, але вони готові були допомагати. Більше того, хтось переказував великі суми, дуже великі суми, особливо на United24, це окрема історія, про це теж треба поговорити, бо United24 жодного разу не звітував і не пояснював, куди, що, як. А там, до речі, питання вже до Михайла Федорова, бо він опікувався цим проєктом. І ще раз кажу, безконтрольність завжди породжує зловживання і завжди породжує корупцію. Але знаєте, коли іноземці допомагали Україні, тоді хтось переказував 20, 10 чи 50 євро, а хтось десятки тисяч. Хтось зі своєї зарплатні, хтось зі своїх накопичувань. Але кожен такий донат, кожен був значно більшим, ніж просто фінансовою допомогою Україні, і більше, ніж якась фінансова підтримка. Це був прояв солідарності та віри в Україну. Це був прояв того, що українці не залишилися самотужки у світі. Нам допомагали. Коли я служив тоді на Запоріжжі, у нас в батальйоні була велика проблема. У нас не було забезпечення того, що було потрібно. Волонтери забезпечували нас бронею і шоломами, але не могли достати в потрібній кількості медичні засоби для зупинки крові, для всього необхідного, щоб рятувати людей на полі бою. Я тоді звернувся до своїх американських друзів. І вже майже
менше ніж за місяць вони дуже швидко не просто все купили, що потрібно, і не просто укомплектували наплічники для бойових медиків, а вже передали в Україну. Мене тоді роздратувало, коли вони розповідали, як на митниці намагалися хоч щось взяти з цих наплічників. Але тоді дізналися, це для берези. І вирішили не чіпати лихо, поки воно тихо. Нам передали ці наплічники, вони рятували життя українських вояків, моїх побратимів. Саме тому будь-які прояви подібних злочинів, корупції, або саме тому будь-які підозри у привласненні благодійних коштів під час війни мають зовсім іншу вагу, ніж звичайна корупція у влади. Так, і то лайно, і ми не хочемо розбиратися в сортах лайна, але якщо провину буде доведено, це означатиме, що обдурили не лише українців, обдурили тисячі іноземців, обдурили десятки тисяч тих, хто вирішив допомогти Україні, і підірвуть довіру до України. Остаточно. Обдурили тих українців і тих іноземців, які повірили в Україну і допомагали тоді, коли це було питанням життя і смерті. Тому і хочеться дізнатися від пана Дмитра Кулеби, так що ж це за людина такий? Цей держсекретар. Хоча, може, він взагалі ні в чому не винний? Може, просто не туди зайшов? Може, просто знову не так якось гроші перерахував не туди? Та хай пояснить. І сам він особисто. За версією слідства, державний секретар МЗС переконував міжнародних донорів та працівників українських дипломатичних установ перераховувати кошти на рахунок підконтрольної громадської організації. Йдеться про допомогу, яка надходила в найкритичніший період війни, коли кожна гривня, кожен долар, чи євро, чи єна, чи фунт могли врятувати життя, забезпечити військових необхідними обладнанням або підтримати людей, які втратили все. І, до речі, це ж не перша історія. Ну давайте відверто казати, ви що, все забули, що такі історії вже викликали питання? На самому початку повномасштабної війни Україна вже сколихнув скандал з гуманітарною допомогою в Запоріжжі. Так, я підіймав це питання, тому і до цього повертаюся. Тоді правоохоронці розпочали розслідування щодо можливого незаконного розподілу та привласнення гуманітарних вантажів. Одне з ключових фігуранток цієї справи – заступниці Запорізької ОВА Злати Некрасової. Заступниця голови Запорізької ОВА. Тоді, я пам'ятаю, як включилися всі. Для того, щоб відмазати пані Некрасову. І зараз вона живе своє краще життя, постійно постить і викладає відосики і фоточки з Мальдів, Сейшел, Таю, а інших місць. Непогано живе. До речі, раніше до цієї посади так не жила. Мабуть, просто збіг обставин. Але тоді влада врятувала Некрасову, щоб уникнути не її відповідальності, а скандалу і доведення того, що хто надавав їй дах, хто її поставив на цю посаду, бо всі стежки вели тоді до Офісу Президента. Незалежно від подальшого процесуального розвитку цієї справи, сам факт появи таких підозр тоді вже завдав серйозного удару по репутації країни та поставив під сумнів прозорість використання міжнародної допомоги. Історія, коли Злата Некрасова навіть на допомогу накладала своє ім'я і прізвище, взагалі окрема історія, вона до цього не мала ніякого відношення, робила піар собі навіть на цьому. Там ще цікава історія про перепаковку, про що розповідали запорізькі волонтери, але все це поховали. Забрали у НАБУ і САП, і цим займалися українські правоохоронні органи, які, скоріш варто назвати тут, правопохоронні, бо вони поховали цю справу, і, на жаль, ця ганьба залишилася нерозслідуваною досі. Єдине, що можу сказати, тих, хто вважає, що ця історія не буде розслідуватися, дуже помиляються. Дуже.
Бо я знаю, хто займається цією справою, хто зібрав всі документи, всі докази і чекає зміни влади для того, щоб покарати за цей злочин і не тільки пані Некрасов, а й ще тим, хто стоїть за нею і врятував її від відповідальності. Війна взагалі дуже швидко показує справжню ціну людських принципів. Для мільйонів українців і наших друзів за кордоном вона стала часом прояву своєї самопожертви та взаємної підтримки. Але завжди знаходяться ті, хто сприймає загальне горе як можливість для особистого збагачення. Таких історій величезна кількість. А чесного, незалежного професійного розслідування, яке дасть відповіді на всі запитання, суспільство не дочекалося і досі. Більше того, всякі Алібаби, Міндічі і всі інші показують, що корупція в Україні стала базовою нормою для влади, яка сьогодні керує країною. Україна надто дорого платить за підтримку міжнародних партнерів, щоб дозволити окремим людям поставити під загрозу взагалі довіри до всієї держави. Мені не подобається, коли Україну у світі називають корупційною країною. Але от такі історії тільки підтверджують ці тези наших опонентів. І для того, щоб довести, що ми не такі, ми повинні карати всіх тих, хто причетний і до розкладання гуманітарки, і до розкрадання таких донатів, і до корупції. Бо найкраще доведення, що Україна не корупційна країна, це покарання корупціонерів. Тому в таких справах мова йде не лише про кримінальну відповідальність конкретних осіб, мова йде про репутацію держави, яка сьогодні є одним з найцінніших наших ресурсів у боротьбі за виживання країни. І або ми доводимо світу, що ми не корупціонери, не тотальна країна корупції, та є корупція, але із нею толерантно не ставляться і з нею борються, або незабаром ми залишимось самі, без цієї допомоги. Бо вказувати на це будуть постійно. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, я правий в цьому чи помиляюсь. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. Окремо подяку, що поширюєте і не залишаєтесь байдужими до каналу. Але найбільша подяка за те, що допомагаєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйте до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємося навколо потреб ЗСУ, і тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую. Па-па. Thank you.